Перші результати плідної творчої праці представили юні учні та учениці дитячої літературної школи «Кошлатий Борушко». 22 червня у стінах Центральної бібліотеки Коцюбинського вони отримали сертифікати про закінчення свого навчання. Впродовж 10 днів діти опановували мистецькі дисципліни і тепер впевнено декламують свої твори. О, коник веселий, на сонечку годився, обгонув усіх, бо таким вже мастак. Раз власники з князем об заклад побився, у смаганні програти не можна ніяк. Літературну школу закінчило близько 25 дітей віком від 8 і до 16 років. Навчання проходило одразу у двох форматах – онлайн та офлайн. Після завершення юні письменниці та письменники отримали не тільки безцінні знання, а й свої перші твори. Твір, який я написала, це «12 зачарованих книжок». Було дуже інтересно, я багато нового знала і я познайомилася з дівчатами, з хлопцями і ми дуже гарно провели час. Я написала одну новелетку про бабая, хоку про голуба і акровірш про Борушка, ще про огірок акровірш і про зайця. У якості вчителів до літературної школи запросили відомих у Чернігові письменників і письменниць, акторів, художників та істориків. Деякі з них вперше спробували себе у викладанні. Я вдячна за цей досвід, оскільки він був перший. Це був перший досвід викладання письменницької майстерності серед дітей. Але скажу я вам по секрету, що не стільки я їх навчала, скільки вони мене навчали. Вони настільки щирі, настільки чесні, відкриті. Протягом 10 днів в Чернігові відбувалося справжнє літературне свято і для дітей, і для дорослих. Особисто я отримала величезне задоволення, спілкуючись з такими талановитими, з такими відкритими, з такими творчими дітьми. Проте дитяча літературна школа «Кошлатий Борушко» не завершує свою роботу. За словами організаторів, це була лише перша частина навчання. Це був лише інтенсив. Ми продовжуємо працювати протягом всього літа. Діти будуть приносити свої роботи, ми їх будемо редагувати, відбирати. І врешті сподіваємося, що у вересні ми скомпонуємо книгу, написану дітьми і написану для дітей. Ілюстровану так само дітьми. Ця книга буде про Чернігів.